Полярний вовк, рисі, гірські гуси та канадські казарки. Нині це мешканці оновленої експозиційної зони «Стежка тигра». Дана локація, кажуть у нещодавно відкритому зоопарку, вражає розмаїттям ландшафтів. У своїх новеньких просторих апартаментах потихеньку освоюється ось цей пухнастий красунчик на ім'я Фелікс. Животне його поки не зізучають, тому определенне любимих місць ще він не знайшов. Ну, він любить спрятатися в тіньочок, уйти від посетителей, лечь під стіну, либо наверху, рядом з самкою. У нього по сусідству там ще пара рисі живе, і він з самкою там рядышком лежить, общаються через решетку. Йдеться про Сіму та Снікерса. Саме вони, каже речниця зоопарку Жанна Сусло, наступними переїдуть до нових кошачих володінь площею в 1500 квадратних метрів. Бо аби адаптація пройшла без стресів, тваринки знайомляться з вольєром по черзі. Оскільки рисі, як і більшість котів, люблять спостерігати за тим, що відбувається навколо, у вольєрі встановлено різнорівними платформи і драбини. Басейн дарує прохолоду у спекотні дні, втамувати ж спрагу можна в автоматичних поїлках. А ось для трапези у вольєрі є кормовий стовп, на який підвішується м'ясо. Це дозволяє рисям відчувати себе мисливцями. Аби не формувати стереотипної поведінки тварин, годування відбувається у різний час. Так само креативно кіпери підійшли й до годування полярного вовка Сталі. Його смаколики ховають по закуточках вовчих володінь, аби хижак не втрачав своїх природних інстинктів здобування собі прожитку. Волку нравится то, что он находится на естественном грунте, можно порыть землю, покопать, пощипать травку, выкачаться в ней, вываляться. Опять-таки у него есть водоем, где он может освежиться, побегать по нему, продать. Ну, небольшой водоемчик, но для волка достаточно. Аби пухнастий красунчик відпочив, у Сталі є грот та власна скеля, з висоти якої вовк повністю контролює свої володіння і навіть територію поза ними. Приміром, той же величезний зоопарківський ставок, розповідає Жанна Сусло. Ставок пройшов реконструкцію. Тут встановили систему очистки і циркуляції води, аби взимку вода не замерзала. Яскраві острівки із соковитою зеленню, комфортні будиночки. Цією красою вже насолоджуються і створюють особливу атмосферу водоплавні птахи, гірські гуси і канадські казарки. Аліна Лисичкіна, агентство телевидения новости.